Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 січня. Сьогодні у випуску. Тарас Григорович Шевченко очолив Сумське міське бюро технічної інвентаризації. Пограли у сніжки, побували у касці, отримали подарунки. Сумежитло влаштувало новорічну казку для вихованців Центру соціальної реабілітації. Другий фестиваль східних єдиноборств сумські спортсмени присвятили відомому тренеру. Наведення ладу на центральних вулицях, демонтаж реклами та встановлення зупинок громадського транспорту. Ці питання стали головними на останній апаратній нараді при міському голові. Щоправда, їх розглядом мер залишився незадоволений. Довгобуд, огороджений парканом, вже кілька років поспіль псує зовнішній вигляд історичного центру міста і до того ж створює незручності для сумчан. Мер вимагає пояснити, коли на ділянці по вулиці Соборній, 12 буде наведено лад. Відповідайте мені на запитання, скільки років буде перекрита тротуарна частина і дорога? Ну, давайте так, я думаю, що до весни цей паркан буде відновлений, по крайній мірі, щоб він був в межах паркан, був територія, була прохідна і дорога, і тротуар. А щодо будівництва, я буду окремо вважати своїм дорученням займатися цим об'єктом. Нарікає Геннадій Мінаєв і на велику кількість реклами у центрі Сум. Головний архітектор пояснює це недобросовісністю рекламників та обмеженими можливостями свого управління. Я вам офіційно зараз вручаю подарок від цієї громади міста Суми. Може, Андрій? Від цієї громади міста Суми. Месть вам моя. Это вам моя месть, Владимир Борисович. Отдайте Владимиру Борисовичу в виде подарка на Старый Новый год. Вот такие у нас мсти висят у нас возле альтанки на парканах. Вопрос тут даже не в управлении архитектуры, а тот, кто заказывает эту работу, и тот, кто исполняет. И им наплевать на то, что мы здесь принимаем решение и говорим за город европейского уровня. Вот там Европа и пропала. Запитав міський голова і про те, коли у Сумах почнуть з'являтися нові зупинки громадського транспорту. Начальник управління інфраструктури доповів, все залежить від бюджету, який наразі не затверджено. Коли буде прийнятий бюджет, тоді буде розроблено три типа зупинок, велика, середня, маленька. І після затвердження, тобто не ескізів, а вже як проєктів нормальних, тоді будемо вирішувати їх ставити і в залежності від того, які є гроші. Під гарячу руку міського голови потрапили і перевізники сміття. З огляду на якість їх роботи, мер не розуміє, як вони прийматимуть участь у конкурсі, що відбудеться за місяць. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Тарас Григорович Шевченко очолив Сумське міське бюро технічної інвентаризації. Нового керівника установи сьогодні представив мер Сум. З 10 січня директором комунального підприємства Сумське міське бюро технічної інвентаризації призначений Тарас Григорович Шевченко. Аплодисменты. Место Сумы почало готовиться до святкования 303 речницы. Так? 300? 200. Вибачайте, 200 народження великого українського поета. І у такий нестандартний спосіб. Я маю сподівання, Тарас Григорович, що і у міському БТІ також буде все як у Кобзарі. З 2002 року Тарас Шевченко працював головним інженером міського БТІ. Сьогодні ж змінив на посаді Бориса Афанасьєва, який очолював підприємство 9 років і був звільнений у зв'язку із закінченням терміну контракту. У Луганській області на кордоні з Російською Федерацією знайдено дикого вепра, який помер від африканської чуми. Гострої вірусної інфекції, проти якої немає ліків. На щастя, вірус не уражає людину, а от усіх захворілих свиней доводиться знищувати. Щоб запобігти розповсюдженню хвороби на нашій території, на Сумщині створена спеціальна комісія.
В облдержадміністрації відбулося спеціальне засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії щодо запобігання занесенню збудника африканської чуми свиней на територію області. У роботі узяли участь усі відповідні служби, а також представники силових відомств. Я думаю, краще вжити превентивні заходи, які ми повинні з вами вжити, ніж потім боротися безпосередньо із самим спалахом на території Сумської області. Сьогоднішнє наше засідання носить чисто, як кажуть, робочий характер для того, щоб цих проблем у нас не було. На прикордонних пунктах пропуску усі автомобілі, що прямують з Росії, проходять відповідну обробку. Заборонено ввезення свинини та продуктів з неї. 2014 року зареєстровані спалахи Білгородської, Смоленської, Володимирської, Московської, Ярославської, Псківської, Тамбовської, Ростовської, Воронезької, Тульської, Саратовських областях Російської Федерації, Гродненської області, Республіки Білорусь. Як серед домашніх, так і серед диких свиней. Минулого року у сусідній Росії зареєстровано більше 180 спалахів захворювання свиней африканською чумою. Із них 74 – серед свійських і 103 – серед диких тварин. Основними причинами поширення африканської чуми свиней у Російській Федерації, як констатує Россельхознагляд, стали безконтрольне переміщення хворих тварин, сировини і продукції тваринного походження, що містять збудник хвороби. Тобто ситуація визнана неконтрольованою. Території сусідніх Росії та Білорусі, що охоплені епідемією африканської чуми, практично тотожна території всієї України. Та ветеринари запевняють, чума не пройде. Ми маємо десь приблизно 300 наборів для дослідження цієї хвороби. Цього практично достатньо майже на півроку, а то й більше. В залежності від до того, як буде надходити матеріал. Практично у нас сформовані в лабораторії дві мобільні групи, які можуть виїхати в будь-який день і в будь-який час доби. У фермерських та приватних господарствах Сумщини утримується майже 68 тисяч свиней. Тож захищати є що. Ігор Стрільцов, Віталій Старостенко, АТВ. Пограли у сніжки, побували в касці, отримали подарунки. Таким запам'ятається новорічні свята вихованцям Центру соціальної реабілітації. Їх разом з іншими дітьми Курського мікрорайону запросило до себе в гості комунальне підприємство «Сумижитло». Як і обіцяли, після Нового року знову влаштовують свято у теплому колі друзів. Дарувати малечу радість для комунальників вже традиція. Діти – це наше головне, тому іменно для дітей ми це все робимо, тому що і так їм погода омрачила немножко канікули, тому ми стараємося хоч так їм немножко зробити праздник і підняти настроєння. Цього разу для дітей підготували новорічну виставу. Серед казкових персонажів – кіт Базиліо та лисиця Аліса. Як і годиться, бешкетники чинять спротив добру, а точніше Діду Морозу. Втім, безуспішно. На поміч зимовому чарівникові приходять справжні друзі. Ура, діда! Ура, діда! Веселі хороводи, ігри та загадки. Із цими казковими персонажами точно не засумуєш. Ви думаєте, лисицю ми побідемо? Да. А давайте тогда разогреем наши ладошки. Давайте разогреем. Разлопаем. Разогреем наши ладошки. А теперь лопаем. Разогреем наши ножки. Где наши Давай, ножки? Потопаем. Втім, діти з нетерпінням чекають на появу найбажанішого гостя. А вже ж у його чарівному мішку є все, навіть справжній сніг. До зустрічі з Дідом Морозом малеча підготувалася. Ті, хто хоче отримати подарунки, розказують щедрівки. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Відкривайте скрипку та давайте сливку. Відкривайте сундучок та давайте п'ятачок. Молодець. Чотик веде, дайте ваенник, грудочку, кашку, кільце, кабаску. А що на дохід, паяницю і хліб. Щасливі посмішки, тепла домашня атмосфера. І хоча свята завершуються, відчуття казки цих дітлахів буде зігрівати ще довго. Снігурочка, Дід Мороз. І мені. Снігурочка, Дід Мороз.
Мілечка, Дід Мороз. Ми дуже вдячні за таке прекрасне, чудове свято, яке було організовано сьогодні для наших маленьких діток. Привів сьогодні дитину, дуже понравилось. Чудесный утренник, самое, детки отдохнули, повеселились. На этом мы не останавливаемся, мы будем продолжать. Дай Бог, чтобы у нас был снег, и тогда мы еще обязательно с детьми, со всеми встретимся на улице и придумаем чего-то другого своими силами. Головне, кажуть комунальники, подарувати дітям справжнє свято, аби Новий рік, час, коли здійснюється бажання, залишив у серці кожної дитини лише незабутні спогади. Коммунальное предприятие «Сумма-Житло» поздравляет вас всех с наступившим Новым годом. И мы хотим вам пожелать, чтобы все мамы, папы, бабушки и дедушки всегда-всегда улыбались, были здоровы и всегда верили в чудеса. А дети слушали родителей и кашу хорошо кушали. С Новым годом! Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Кіокушинкай, госукюрю, карате, дзюдо, айкідо, тхеквондо, вінгчунь, муайтай та історичне фехтування було представлені на другому фестивалі східних єдиноборств, що пройшов у Сумах. Змагання спортсмени присвятили пам'яті видатного тренера Валентина Угніча. У 90-х роках Валентин Угніч провів перший у Сумах фестиваль східних єдиноборств. У листопаді відомого тренера не стало. Тож його учні та колеги вирішили продовжити справу майстра і зберегти традицію. В этом году ушел из жизни наш товарищ, человек, с которым нас очень много связывало в этой жизни, Угнич Валентин Васильевич. Вот, поэтому этот фестиваль мы посвятили его памяти. Очень приятно, что на этом мероприятии поучаствовало очень много разных видов единоборств. Знаменательно так, потому что отец мой, он сам был очень разносторонней личностью. Он прошел путь. Он занимался дзюдо, он занимался ушу, он занимался скалолазанием. Представники тайского боксу муай-тай продемонстрували увесь спектр прийомів своєї школи, а юні тхеквондисти, серед яких переможці міжнародних змагань, показали високий рівень ударної техніки ногами. Виступлення удачно пройшли, особливо останній міжнародний турнір «Діти України», на котором было около 1000 участников с разных стран: Молдова, Белоруссия, несколько городов России. Двое наших представителей нашей области приехали с бронзовыми наградами. Серед представників дзюдо теж є зірки світового рівня, що виступають у популярних нині змаганнях ММА. У мене вже 3 чемпіона міра своїх по версії ММА, чемпіона України по кікбоксингу по версії ВАКа, призори чемпіонату міра як по ММА і по казацькому двобою. Тобто фестиваль як би дає толчок нам для розвитку дальнішого зоревнування. Ну, це головне, взагалі фестиваль проводиться для батьків, щоб батьки бачили, чим займаються діти, взагалі чим треба займатися дітям для того, щоб вони росли більш-менш крепкими, сильними. Володіння зброєю і приборкання супротивника голіруч – стилі на будь-який смак. Фестиваль єдиноборств став масштабнішим за попередній і показав, у Сумах східні єдиноборства, як і раніше, залишаються одним з найпопулярніших видів спорту. Ігор Стрельцов, Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди.